Ще в листопаді 2019 року на сайті Мукачівської міської ради з'явилося рішення про тимчасове припинення видачі дозволів на проведення земляних робіт на території міста Мукачево. Термін дії цього рішення із 15 листопада 2019 року по 15 березня 2020. На кінець січня міською владою було розпочато земельні роботи по місту Мукачево при наявності рішення виконкому, яке було прийнято 24 листопада щодо заборони земельних робіт в зв'язку з негодою і з блокуванням пішоходів і так далі, так далі. Проте у центрі міста хтось таки розпочав ремонтні роботи навіть за наявності рішення про заборону. Ми бачимо, що для окремих чиновників, для окремих людей, для окремих підприємців є можливість проводити ці роботи при наявності лояльності нашої влади до тих чи інших підприємців. Я не хочу сьогодні оцінювати, хто і для чого робить ці земельні роботи. Догадки є різні, тому що поряд будується якесь нове комерційне будівництво. Я не знаю, чиє воно, але я думаю, що ці земельні роботи якраз і зв'язані із підводкою до цього будівництва. Варто нагадати, у минулих роках, імовірно, з метою відтермінувати запуск роботи одного з успішних супермаркетів Мукачева, подібні рішення вже приймалися. Пам'ятаємо одне з рішень, яке було прийнято в 2017 році, коли мався вводити в експлуатацію магазин «Сільпо». Було прийнято таке ж рішення, яке заборонило робити земельні роботи, і «Сільпо» змушено було чекати закінчення цього рішення до 1 квітня і після того розпочати земельні роботи і ввести в експлуатацію на 3-4-5 місяців пізніше, як було заплановано. Всі тоді здогадувалися, що це була політична акція, але, на жаль, що маємо, то маємо. Наші журналісти намагалися отримати інформацію про те, хто є замовником та виконувачем ремонтних робіт у центрі міста та чи відбувається це за сприяння міської влади або ж навпаки. Проте відповіді навіть від заступників міського голови почути не вдалося. Тому редакція М-студіо вже традиційно направляє інформаційний запит до міської влади, аби там роз'яснили, чи часом не мають місце подвійні стандарти, коли одним підприємцям, імовірно близьким до міської влади, дозволено порушувати норми згідно з принципом «друзям все, а ворогам закон». Тож, чи дійсно влада діє спільно з підприємцями і чому рішення Мукачівського управління міського господарства міськвиконкому дійсні не для всіх? Сподіваємось, найближчим часом мукачівські чиновники зможуть дати відповіді на такі прості питання.